Війна в Україні триває. Потреби в гуманітарній допомозі теж зберігаються, особливо зараз, коли всі готуються до зимового періоду. Перші 2 місяці гуманітарну допомогу нам везли всі. А зараз залишилися лише друзі, ті, з якими ми маємо давні контакти. Насправді вони далі підтримують. На початку військової фази відправили всі і були цілі хаби створені. То сьогодні лише ті краї відправляють нам те, що ми в них просимо. Ми очікуємо також допомогу від Кавновського краю, щоб готуватися до зими наші заклади і так далі. Тобто зараз локальна допомога йде виключно від країв-побратимів, міст-побратимів. Також в Хуській допомозі треба сказати, що була допомога від міста Джарна-Цазов, яке є містом-побратимом міста Хуста. І саме ця співпраця, яку ми колись разом з вісочинцями зробили, як край з краєм, ми спонукали Хуст і Джарна-Цазов укласти цю угоду. Вона зараз працює на благо відносин обох міст. По прибутті на Закарпаття чеська делегація завітала до Хуської районної лікарні імені Остапа Віцинського. Ми се снажимо помагати тим. З початком війни в Україні край Височина постійно допомагає та поставляє сюди гуманітарну допомогу. Привозили ми допомогу і вантажівками, і мікроавтобусами, доставляли сюди електрогенератори. Допомога цільова, привозимо речі, яких тут найбільше потребують. І цього року, крім того, що ми привезли медикаменти, одяг, продукти для харчування, нам вдалося подарувати місцевому госпіталю автомобіль. Медичному закладу передали 6 регульованих медичних ліжок, медичні засоби та інше спеціалізоване приладдя. Крім того, для потреб ВПО привезли продукти харчування від Моравосілиського краю. Ми вибираємо та фінансуємо проекти по всій області. В цьому році пішли на зустріч Закарпатській обласній раді. Тому в пріоритеті будемо фінансувати великий проект будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб у місті Ужгород на суму 60 мільйонів крон. Допомогу для нашого краю забезпечують за рахунок коштів краю Височина. Проте долучаються до збору гуманітарної допомоги і чеські рятувальники та поліцейські, а також жителі населених пунктів краю, які уклали партнерські угоди з містами Закарпатської області. Це той край, який стабільно нас підтримує. І ви бачите по засобах масової інформації на сторінках в інтернет-просторі, що практично місяць двічі мінімально до нас заходить гуманітарна допомога від краю Височина. В різні наші громади. Сьогоднішній візит була величезна гуманітарна допомога. Практично один камйон, це 4 великих мікроавтобуси для Хуської районної лікарні. Там добудовується і інфекційне відділення, це ліжка для цього відділення, всі різного роду засоби гігієни, харчування. Це все було складено в 4 великих мікроавтобуси, які вони довезли. У подальшому сподіваються на таку ж плідну співпрацю та щиру допомогу від закордонних партнерів.